рамках рубрики «Про мото за 300 секунд» ми продовжимо знайомити вас з новинками мотосвіту. І сьогодні хочемо звернути вашу увагу на легкий середньокубатурний мотоцикл подвійного призначення – дорослий туристичний ендуро «Гіон Гранд Тур». Окрім новачків, у світі двоколісної техніки «Гіон Гранд Тур» здатний порадувати своїми характеристиками вже й досвідчених користувачів. «Гранд Тур» – один із найбільших мотоциклів серед всієї лінійки «Гіон». Він відноситься до класу ендуро, тобто мотоцикли, які готові їздити як по дорогам общого пользування, так і по бездорожжю. «Гіон Гранд Тур» – це зручна і комфортна посадка. Пряма спина, високе руків'я керма, висока точка огляду. Кермо розташоване високо, досить простору для колін, ступні ніг надійно фіксуються на підніжках. «Гранд Тур» обладає високою маневреністю, що облегчає його управління в городському потокі. А також при всьому своєму технічному оснащенні мотоциклу вдалося зберегти невеликий вес, що зробить легше управління в бездорожжі. Передня і задня дискові гальмівні системи гарантують «Гранд Тур» граничне ефективне уповільнення у будь-якій ситуації. Великі спецовані колеса прекрасно підходять для форсування бездоріжжя. Універсальні покришки забезпечують відміни щеплення як з ґрунтом або піском, так і з асфальтованим покриттям. «Гранд Тур» особенно понравится любителям путешествий, он идеально подойдет для мототуризма. С завода уже установлено высокое ветровое стекло, дуги безопасности и багажная площадка. Опционально можно также поставить боковые кофры для дополнительного багажа. Низьке переднє крило – данина традиціям класу, але від цього не менш функціональне. Забезпечує мотоциклу необхідний захист від бруду. Завдяки великій базі апарату місця для пасажира і кофрів вистачає із запасом. Також розмір гарантує повагу власників авто. Мотоцикл виглядає досить габаритно та солідно. Техническое оснащение мотоцикла, конечно же, поражает. Это 400-кубовый инжекторный одноцилиндровый двигатель, полностью регулируемые передние и задние подвески, а также большие спецованные диски. Поміщений в сталеву трубчасту раму двигун з масляним охолодженням здатний видавати 28 кінських сил. Встановлена на «Гіон Гранд Тур 400 система живлення, інжектор фірми «Делфі» забезпечить цьому апарату відмінну реакцію на ручку газу, стабільну роботу двигуна без провалів і, як приємний бонус, економію витрати пального. Міський бак на 16 літрів забезпечить збільшений запас ходу. «Гіон Гранд Тур 400 – ультрасучасний мотоцикл, здатний задовольнити потреби не лише новачків, але й справжніх гурманів техніки подвійного призначення». Купити мотоцикл або квадроцикл недорого в Запоріжжі можливо. Магазин «Мотор» – офіційний дилер брендів «Гіон», «Баджаж» та «Спідгір». Більше 700 одиниць екіпіровки та аксесуарів відомих світових брендів. Магазин «Мотор» є все як для новачків, так і для досвідчених рейдерів. Магазин «Мотор», вулиця Перемоги, 73, навпроти палацу спорту «Юність».